Два місяці без уроків. У сільській школі на Волині досі не розпочався навчальний рік. Дітей до школи не пускають батьки. Натомість усі разом вони ходять на акції протесту. Одна із таких відбулася сьогодні. Чого вимагають? Про це у наступному сюжеті. Міжнародна траса Київ-Коваль-Ягодин. Сюди за 20 кілометрів приїхали жителі села Стобухівка. Учень 7 класу Олександр Мороз тут разом із братом і татом. Від початку навчального року він ще жодного дня не був на уроках. Стара школа аварійна, а нову ніяк не почнуть будувати. Хоч щоб була затишна, тепло було, і щоб ходили всі в одну зміну рано, щоб спортзал був великий, можна було грати в футбол. Діти в школі йдуть вже 2 місяці. Нас ніхто не чує. Ми приїхали, щоб нас почула влада. Люди ще влітку попереджали чиновників про те, що не пускатимуть дітей до навчального закладу. Ніхто не враховує те, що ситуація така, що немає куди йти. Того, що на сьогоднішній день опалення відсутнє в школі, буде зима, буде мороз, туалет відсутній у школі, криша протікає. Жителі Стобухівки від обіцянок чиновників стомилися. Кажуть, їх уже навіть почали залякувати. Визивають мене в суд. Батька, який не виконує батьківських обов'язків, що дітей не вчу і так далі. Визивали раз в суд, суд перенесли на 6 листопада. Завтра їдемо в суд, і всі батьки їдуть в суд. Може бути 100 батьків, може бути більше батьків. Селяни висунули ультиматум чиновникам – або тендер на будівництво школи, або блокада траси. Ми приїхали, щоб перекривати дорогу, бо нас влада не чує. Експертиза пройшла ще 14 жовтня, тендер ніхто не оголосив. Ми вирішили перекрити трасу, щоб нас влада почула. Після радикальних дій батьків чиновники таки почули їх. І сьогодні ж, за півгодини до початку блокування траси, оголосили тендер. Заявлена вартість будівництва нового навчального закладу – майже 115 мільйонів гривень. Тендер оголошений, звичайно, на повну суму, але в цьому році, так як ми маємо виділених тільки 1,5 мільйона, то на 1,5 мільйона ми зробимо робіт. Розкриття тендерних пропозицій буде 23 листопада. Після того, думаю, нам треба 2 неділі, щоб використати тих 1,5 мільйона гривень. Цих грошей вистачить лише на фундамент. В обладміністрації наступного року обіцяють знайти всю суму. Батьків така відповідь не дуже заспокоїла. Вони погодилися пустити дітей до школи лише коли в село приїде будівельна техніка. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Волинська область.